арабська каліграфія та ставлення східного світу до творчості дивує, а подеколи захоплює. І саме зараз ми з вами приєднаємось до одного з проєктів, який відбудеться у нашій бібліотеці. Так? І зараз він вже є. І ми можемо побачити сьогодні приклади арабської каліграфії. Я так думаю, що ці приклади, мабуть, в єдиному екземплярі у Дніпрі зараз є. Так. Вони присутні на виставці. Ну, а ви, як представник такого дійства, можете сьогодні розповісти про цей проєкт більш детально. У нашій студії Олена Зазимко, художниця і кураторка проєкту «Арабська каліграфія». Я так розумію, що ви вже настільки прониклися цим всім творчим процесом, так, ось тією людиною, яка представник східної країни. І цей художник, який ось так пише, малює, він не просто, в нього є своя філософська думка, своє бачення світу, і він через свої роботи відкриває людям очі. Тож ми познайомимося про нього дізнаємось більше і познайомимось через вас з його творчістю. Тож, що ж це за проєкт, розкажіть, будь ласка, і чому ми ось так зараз прониклись баченням Сходу і баченням східної каліграфії? Я думаю, что это явление не прямо все, что мы сейчас все так вот резко вдруг взяли и прониклись. Это все существует с нами уже очень много веков. Арабская культура, она намного древнее, наверное, даже славянской. Это такое, не знаю, это море-океан интересных смыслов, которые постигать и не постигать. В своем личном, как художника, я с арабской культурой сталкивалась как, ну, история искусств, какие-то примеры, литература, поэзия. Ну, все это было как-то вот где-то отдельно, какие-то вот просто какие-то книжечки на полке и неживое нечто. Хотя очень красивое, заманчивое. Вот. Ну и совершенно недавно для себя я вот увидела в интернете картины этого художника. Зовут его Ахмат Алдали, он сириец, и живет он сейчас волею судьбы, он заброшен в Стамбул. И живет там уже 5 лет на правах беженца. И его мечты о путешествии, они не могут осуществиться никаким другим способом, кроме как вот путешествовать с помощью своих работ. Так, сам он выехать не может никуда. Він з Сирии, так? Сирия. В результате войны этой современной, которая уже много лет не заканчивается, его родной город, он разрушен вщент, скажем, украинское слово, очень хорошее. Город Дейр-Эз-Зор. Він вже розрушений до нуля. Ну, от справді, коли я так от дізнавалася і бачила цього художника, ну, звісно ж, не вживу, так, довелося побачити і його роботи, і його ставлення до життя, то одразу якось можна помітити, що він дуже схвильований, стурбований, і, звісно ж, людина переживає велике горе. Пише він каліграфія арабська, але ці роботи, вони обов'язково говорять про щось, про його хвилювання, його бачення, його ставлення до світу, про різні такі філософські поняття. І насправді тут цікавість навіть не в тому, як він все це подає, хоча і тут теж дуже серйозні такі творчі задуми його є, а в тому, що він доносить людству. Так? І насправді це дуже цікаво і дуже захоплює. І ну, немає, мабуть, нікого, хто був би байдужим до такої творчості. І до нього, до самого, як до художника. Так, так, да. Это очень интересно. И именно вот что там зашифровано в этих красивых композициях, которые я увидела, они меня проняли своей композицией и цветом, как художника. А что смысл какой в этих красивых начертаниях? И именно вот это послужило моему интересу и беседам с ним по интернету, конечно, и интересам к арабскому языку. И что привело меня в наш Днепропетровский исламский культурный центр на курсы арабского. А, то есть вы выучили еще арабский? Я не выучила, я только начала, я прикоснулась к этому. Это как, знаете, маленькая щелочка, которая превратилась как дверь в Нарнию. Ты выскочил туда, там совершенно другой мир, другие люди, другое соображение, другие письмена, смыслы, компоновка. А як вони пишуть? От вони ж не так, як ми, зовсім з іншого боку треба читати. Настоящий араб відкриває тетрадочку з обратної сторони і йде в другу сторону писати, звісно, не так, як ми.
Надо сказать, что когда я покупаю новую тетрадку, мне всегда как-то не хочется начинать сначала, я начинаю с обратной стороны. А, то есть такое у меня это где-то там, где-то внутри. И когда я это встретила там, я такая думаю, ох, как интересно, как здорово. Мне это понравилось. Ну, кроме этого, там очень много других вещей. И арабский язык, он образный. Каждое слово, оно несет в себе много смыслов разных. И настоящий араб, он считывает цельно каждое слово, как картинку. И в нем нету гласных букв. Приголосні лише. Лише приголосні, 28 штук. И гласные были придуманы для тех людей, которые начали принимать ислам уже после того, как арабы, они свой ислам получили. Они его на своем арабском коренном языке записывали. Сначала передавали из уст в уста, потом записывали. А те народы, которые стали принимать мусульманство уже в последующие века, то для них, чтобы они могли читать Коран, им придумали огласовки. Специальные значки такие, черточка сверху, снизу и крючочек сверху. Так, ну мы зараз можемо побачити, так, приклади робіт такого серйозного сирійського художника. І, до речі, про нього багато говорять і вже в Турції. І вже він став і там відомим, бо він своїм мистецтвом захоплює. Ну, я думаю, що зараз ми побачимо приклади. Говорить, що красиві речі швидко входять в серце. Так, гарні речі не залишають. Я скажу, що так. Да. От ми зможемо побачити так, красиво. Зараз приклади робіт. А буде тут написано, що тут? Ну, ось, ми вже бачимо роботи. Могу озвучить просто так, некоторые. Так, будь ласка, да, Колина. Эти не могу как раз, а следующие я постараюсь вспомнить. Ну и мы бачимо, что тут цікаве. В основном это Коран, в этом написано «Время – это жизнь». Как это звучит по-арабски, я не воспроизведу, у меня еще нет такого опыта. Так, а можно перекладати, звісно ж. И те люди, які знають арабську, я думаю, що вони зможуть вже розібратися. Каліграфія – такое искусство, которое, ну, в общем... Оно даже настоящему арабу будет тяжело понять, что здесь написано. Ему нужно поразгадывать, как кроссворд, поискать, где эта буква, что она может обозначать. Тобто не просто написав, так, слово якесь, а... Он скомпоновал эти буквы. Скомпоновал. Красивая вещь. Дуже гарно намальовано, я нічого не розумію, що там написано. Олена. Я теж спочатку не зовсім могла зрозуміти, о чому там. І коли дивишся на такі роботи, ну тут здесь справді... Здесь написано «Земля», хоча її перевернули вверх ногами, треба би її... От... Так, тут написано, що це що це земля. Земля повторюється слово земля много раз, і воно образує от таку красиву композицію. І ми бачимо, що є і графічні зображення, не просто як графіка малюнок. Графіка тут взагалі, вона везде. Начертання, красиве начертання – це значить каліграфія. Граф пишу, тобто, калі красиво. Так, не просто букви об'єднані, так, а букви іще і в кольоровому бачення. В творчестве классическую арабскую каллиграфию с европейским подходом к искусству, цветным пятнам, композициям. Он использует вот это слово из Корана. И слова из Корана в него тоже есть. Он завжди слова из Корана використовує, так? Ну, часто, очень часто. Он мусульманин, он верующий. Он, перед тем, как писать вещи из Корана, он моется, молится и приступает к писанию. Таке, бачите, когда совершенствуется ум, замолкает бестолковый разговор, там было написано. Ага. Дуже доречні слова він пише. Заставляет задуматься. Так. Але ж бачимо таку цікаву культуру, і тут сприйняття одразу стає іншим, бо червоний, наприклад, з чорним. Коли ти вийшла, то мене у себе не стало. Ага. Это тоже изнанная поэзия, скорее, потому что это не Коран, поэзия. Наверное. Поэзия, дуже гарно, так. Дуже гарно. Я теж думала, що це, мабуть, про кохання. А любовь – это качество найблагороднейших натур. Ну, от підкріплені слова малюнками. Оно багаще, ти сразу починаєш по-другому на них смотрети. Ну, а тут ми ж іще, окрім того, що побачили такі приклади. А это любов. Це любов написано? Да. Ельхаб. Ельхаб. От вже одне слово вивчили. Взагалі ми знаємо дуже багато арабських слов. Алджебра – це алгебра. Вони є родоначальниками алгебри, вони ввели поняття нуля в алгебру. Угу. Вот там була теж любов.
теж на кохання. Ну, ми повернемось іще до цих робіт, повернемось до арабської каліграфії, робіт сирійського майстра. А я хочу ще показати і ось те, що ви принесли. Хочу ще показати, що це таке. У нього теж там существують такі проєкти, як у нас, там виставки хендмейда і такі, коли вони сидять там в великому якомусь павільйоні, і там поки у нього є і закладочки такі, він там показує, і от це от. Що це таке? Це скоріше як відкриточка. А що ж тут написано? Це ж треба знати. Тоже посвящена розшифровувати Аллаху, о мій Господь, или любов, или просто буква, от одна і та ж буква, от ця красненька. А це як ця буква читається? Ой, не могу я вам сказать точно, как она читается, потому что есть очень сложные буквы, я не рискну на камеру произносить. Бачите... Есть много букв, которые горловые, есть несколько букв «Х». Одна буква «Х» может изменить смысл слова «собака» и «сердце» звучит практически одинаково, зависит от того, где ты скажешь букву «К», и скажешь ее вот вверху где-то «К» или «Х». Какой-то вот такой. Будет разница очень большая. Подивіться, я наскільки цікаво я все думаю, це що прописано. Я думаю, що тут «любов» написано, тому що узнаю вже цей «Ельхаб». Угу. Тут присутствує. Ну, просто гарні такі закарлючки. Гарні закарлючки. Ну, я не знаю, як це назвати правильно. А насправді Вітіювата, каліграфія неймовірна. Вітіюватая така композиція. Дуже гарно в композиції. Говорится же арабская вязь. А ось каждая тут, буквочка, подивіться, она, і настільки... Це теж, мабуть, драматичне щось, о Богі і любві. Угу. Тому що алеф – це перша буква, ось ця вертикальна, ось така остренька єдиничка. Алеф – перша буква їх алфавіта. Вона у нас кажеться, що вона гласна, але насправді це теж согласний. А уявляєте, скільки всього треба знати, вміти, розшифровувати і бачити букви, бачити елементи, можливо, букв? Я думаю, так? що для них наша письмена теж. Теж складно розібрати. Складно, угу, да. Можливо. І коли ти починаєш цікавитися іншою культурою, це немножко тебе направляє в твою. Угу. Улучшає, углубляє сприйняття своєї культури. Знаєте, я думаю, що це дуже цікаво. Прописано, вот это... як під лінійку. Настільки комп'ютерна графіка, однажды мені сказали. Я говорю, нет, ребята, это ручна робота. Ви собі уявляєте, це майстер пише все рукой? Оце. Рукою, це все без лінійки, без нічого. Це просто ось так. Ну, скажу вам чесно, він... іноді там є якась розмітка. А, трошечки іноді є. Іноді буває розмітка. Ну, надзвичайно гарно, подивіться. Ну, мені потрібно задумати це все. Звичайно, а як же? Це робота художника. Я зараз покажу ще закладочки, бо хочеться усе показати нашим глядачам. Знаєте, мені теж завжди хочеться все показати, тому що настільки воно захватує. І я в своїй житті сталкувалася з писанням шрифтів різних наших, звісно, там, оформленнями всевозможними. Настільки гарні. Я розумію, якісь усилля. От на цих закладочках він прямо при посетителях пише там ім'я, письмена якісь із Корану, або, може бути, ім'я, або пожелання. Угу. І продає їх. Ну, ясно. Бачите, настільки гарно все це виглядає. Супер. Можна і самим підготувати, мабуть, теж такі, в такому стилі, можна. Закладки собі, як ідею взяти, так? Конечно, зробити. Можна. Ну, можна це зайнятися і звучити немножко принципи каліграфії, які преподають у нас в городі є, і у нас теж я от займаюся, я сама звучаю і займаюся. А що вам от найбільше подобається в каліграфії арабській? Що ви для себе взяли? От після того, як познайомилися з цим художником, після того, як почали вивчати, от що для вас відкрилося? Це скоріше углублене відношення к миру, більш багато і тактичне. Хочеться внимательнее відноситися к жизни. І коли ти ведеш лінію по бумагі, вона не повинна бути якоюсь різкою, не повинна бути ривків, вона повинна бути в пропорціях, в композиції, в соответствии з твоєю мислю. Це дає спокійствие і концентрацію. Угу. А, Олена, а можна да. показати ще ось ці роботи? Можна. Що це таке, теж розкажіть. Тут написано «Мої письмена». Ага. Ось так. Азбука. Це може бути мої почеркушки. Просто може бути поставлено як основою, так? Основою для чого? Для композиції? Ну, можливо, для всього проєкту. Мої письмена. Так? Мої письмена, так, красиво, спасибо. Хороша підказка. І ми бачимо, наскільки гарне поєднання. Тут бірюза, охра, синій, чорний. Це якраз ті кольори, які можна поєднувати. Земляна і які палітра, земля і небо. Не ріжуть око, так? Вони ріжуть, дуже гарні. Дуже. Так, дуже і гарно. Такі о природі, о якійсь такій вот красоті в лінії. Угу. Гармонія. В ну і тут я не бачу, це ж, мабуть, букви, так оце все? Так, да, тут є і алеф, і ейн, рейн, є якась цікава така буква у них.
Нам это не характерно, поэтому их язык воспринимается вообще как какая-то дыхательная гимнастика. Там, пытаешься произнести совершенно новые Олена, звуки. Олена, и сколько еще будет тривати выставка, чи усі зможуть потрапити? Я думаю, все, потому что библиотека у нас место публичное. Могут приходить все желающие во время работы библиотеки. Она на 4-м этаже в социокультурном отделе. І буде з 1-го, ми вже її відкрили, до 29 февраля. Вона буде діяти. Що ще ви з собою принесли? Дуже хочеться побачити усе, знаєте. Здесь у мене такий презент від нього, для того, щоб можна було упражнятися в писанні. Це те, чим він пише. А, це можна писати, це перо. Це для письма. Це бамбукові пір'я. Угу. Він їх сам вирізає, він їх продає, і от... Дуже гарні, надзвичайно. Подивіться, якими перами все це пишеться. Вони бувають не тільки такого розміру, не тільки такої ширини. Ось цей вот носичок, він буває, насаджується окремий блок зверху палочки, який вот таку широкий ширину, і дає можливість провести вот такі широкі лінії. І навіть шире. А ви вже пробували писати цими перами? Да, вот у мене є у вас? А можете показати? Ще теж хочеться побачити. А, можна я поки буду показувати, ви діставати, а я ще покажу нашим глядачам, як це виглядає ближче, щоб ви теж познайомились. Можна тільки пірошки, да? Бачите, це ж ручна робота. Це бамбук, який відрізаний, заточений, да. Бачите? І такий бамбук дає можливість набирати фарбу, ту, яку вам потрібно. Туш, чернила, а фарбу може кісточкою. І тримається вона, бачите, вони так гострі-гострі такі виходять. От як металеві ніби пера, да. Так? Да. Але вони з бамбуку. Гострі-гострі. Можна оборонятися. Що можна справді брати це до уваги і таким варіантом теж користуватися. Я принесла два листочка. Замечательных совершенно. Так это одно. С чего началось? Первая моя попытка написать. Правильно я тримаю? Да. Так. Правильно. Ось які... закорлючки. Попробовать написать. Вот я даже могу сказать, что вот эта буква, она у меня все-таки так и не получилась правильно. Потому что ну, у них это, наверное, в крови. Они начинают сначала. Это вот нужно много попыток совершить, чтобы сделать ту соотношение пропорций, которое необходимо, которое их природное. Но дуже цікаво. Дуже цікаво. Ви это, знаете, я подслушала одну лекцию дуже. Профессора, который занимается мозгом, и он рассказывает о пользе каллиграфии и мозга. Профессор Савельев, если кто-то захочет, может поинтересоваться. Он говорит, что каллиграфия в любом возрасте очень полезна, она устанавливает очень сложные связи, даже более сложные, чем когда ты занимаешься просто каким-то рукоделием. Це, знаете, це треба нашим дітям сказати, это очень нужно які дітям. Вже перейшли на мобільні телефони вот і всі наші не хочуть писати руками. Так. Тут не сказать, тут нужно скорее такі заинтересованные мероприятия проводить, чтобы это было и интересно, и все-таки принудительно, потому что это очень сильно развивает способности мыслить. И я даже скажу по себе, что вот пописав 2 часа вот эту штуку, одну и вторую, я стала писать что-то в своем блокноте. Я увидела, насколько у меня почерк стал другим. И насколько все легко получается. Я вам дуже дякую, Олено, що прийшли сьогодні до нашої студії. Насправді, познайомили нас. Ще багато чого розказувати об этом. Ще багато чого хочеться поговорити. Ну, я так думаю, що ще до нас прийдете. Не в останнє. І ми ще зможемо далі поговорити. А це от його рукою написане. І про арабську каліграфію. І, можливо, ви ще покажете і свої роботи. І познайомите нас більше вже з тим, з чим доводиться вам працювати. Да, приглашаю, кто захочет, в библиотеку. Накануне Дня влюбленных мы хотим провести там мероприятие, где будем рассматривать арабскую поэзию. О любви, конечно, там будет рассказано. И проведем небольшой мастер-класс по письму. Так, ну я думаю, що ті люди, які захочуть, вони, звісно, ми ждемо, будуть анонси, слідіть за нас на бібліотеці. Насправді, стільки такий світ неймовірний, і потрібно в собі поєднувати гармонію ось сходу і заходу, наприклад, так? Бачити, які витончені лінії є у різних народів. Можливо, хтось зможе повторити. Наша каліграфія дуже багата, її потрібно вивчати, любити, як ось і українську мову плекати, обов'язково потрібно це все в себе впускати. Це приємно і полезно. Так, я так думаю, що багато чого було цікавого сьогодні сказано, але ж час вичерпано. Можна я на прощання скажу фразу таку чудесну? У них є, коли знайомляться, кажуть, Ташарафна в кінці. Ця Ташарафна у нас переводиться як
приятно познакомиться. Но на самом деле, опять-таки, у одной арабской преподавательницы я подслушала, что это означает намного больше. Это емкая фраза в себе содержит благодарность за то, что я побывала в кругу такого прекрасного человека. В ауре вашей побывала. Супер. Дуже дякую вам. Насправді цікаво було, корисно. Ми все це побачили. Побачили і роботи, і познайомилися з творчістю. І чекаємо вас тоді наступного разу. Приходьте з задоволенням. Дуже дякую. Ну, а ми зустрінемось з вами вже за декілька хвилин.